Бог не піде за нашими бажаннями. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю другого тижня Адвенту. З Євангелія від Матея. До кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитинчат, які сидять на майданах та вигукують до інших, кажучи: «Ми вам на супілці грали, та ви не танцювали. Ми жалобної вам співали, та ви не били себе в груди». Прийшов, бо був Йоанн, що не їв, не пив, і вони кажуть: «Він біса має». Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть: «Оцей чоловік не нажера й винопивець, приятель митарів і грішників». І виправдалась мудрість власними ділами. Ісус порівнює це покоління з дітьми, які вимагають, щоб їхні товариші підкорялися по команді, танцювали, коли вони грають веселу мелодію, плакали, коли співають сумної. Але Ісус також стверджує: «І виправдалась мудрість власними ділами». Іншими словами, прийміть рішення чи відкиньте, але спираючись на власний досвід, а не на те, чи відповідає це чиїсь думці. Читаючи уривок із Євангелія на сьогодні, можемо подумати, що ті діти якісь нерозумні. Проте їхнє ставлення навчає нас повноцінніше сприймати Ісуса. Очевидно, що ми всі грішники, тому знаємо, що Ісус не завжди підтримує наші думки, уподобання, ретельно продумані плани. Натомість маємо прислухатися до мелодії, яку грає Христос, щоб вчасно і точно приєднатися до Його танцю. Що це може означати? Можливо, Ісус просить вийти за рамки вузького мислення, яке обмежується нашими очікуваннями. А може запрошує до оновлення взаємин із ближніми. Для декого з нас це може бути готовність служити пліч-опліч із християнами інших конфесій, які не завжди погоджуються з нами в деяких питаннях доктрини чи політики. А може ми відчуваємо, як Ісус спонукає нас припинити засуджувати сусідку чи колегу. Ми можемо спробувати зрозуміти погляди людей іншого соціального чи економічного статусу та подивитися на них по-новому. А може Святий Дух просить нас уникати неконструктивних розмов? Що більше ти відходиш від егоїстичних бажань і намагаєшся наслідувати вчення та дії Христа, то ближчим стаєш до Нього, повніше приймаєш Його любов і благодать. Саме це й дозволить тобі наблизитись до Ісуса у Різдві, щоб пережити Його у радості. Господь обов'язково запросить тебе до веселого різдвяного танцю. Не дозволяй нічому зайвому ставати на шляху до щастя у Христі. Господи Ісусе Христе, я хочу наслідувати Твій приклад, а не сподіватися, що Ти підеш за моїми бажаннями. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні,
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.